Вітаю телеглядачів телеканалу ЕКО-ТВ. В ефірі проєкт «На часі», де ми підіймаємо важливі та актуальні теми сьогодення. В студії для вас працює Наталія Добровольська. Слово «локдаун» увійшло в десятку слів і стало одним із найбільш вживаних у більшості країн світу та найбільшим страхом для бізнесу. Найвідчутніше карантин вже вдарив по малому та середньому бізнесу. Більшості підприємців, які працювали у сфері обслуговування та продажу товарів, довелося або закрити свої заклади, або відправити у відпустки своїх працівників. Чи вдасться відновити бізнес після карантину? Чого чекати? Які прогнози надалі? І як вижити бізнес в наших реаліях? На ці всі питання допоможе відповісти сьогоднішній гість Володимир Брунько, засновник Інституту еволюційної економіки. Рада вітати в нашій студії. Дякую за запрошення. Доброго ранку вам і глядачам. Ну, я вважаю, що те питання, що ви підняли, воно дійсно дуже актуальне на поточний стан, бо воно торкнулося як нашої країни, так і всіх країн світу без практично виключення. І тому зрозуміло, що в умовах, в яких ми зараз знаходимося, я маю на увазі ту ситуацію глобалізації, коли всі економічні явища пов'язані, включно від, умовно кажучи, рішення Федеральної резервної системи і до рішень нашого Нацбанка по курсу і так далі, і все воно настільки перев'язано, що дійсно, як нашим підприємцям доводиться в своїй діяльності враховувати дуже багато факторів, і цей локдаун вплинув дуже сильно, безперечно, тому зрозуміло, що більшість компаній має розроблювати і реалізовувати власні якісь рішення, які допомагали адаптуватися до цього нового стану речей. Тому так, клопіт дуже великий і є про що розмовляти. У ЗМІ ми дуже часто останніми днями чуємо про новий локдаун. Сьогодні в нас не виняток, сьогодні вже 34 тисячі хворих. І всі про це говорять, що буде черговий локдаун. Ви скажіть, на вашу думку, бізнес зможе пережити ще один черговий локдаун? Я впевнений, що він зможе пережити. Це, власне, сутність бізнесу – переживати клопоти, які нам створює, як то кажуть, бізнесове середовище. Тому я впевнений, що він переживе. Це 100%, тим більше вже є досвід. І цей досвід був більш жорсткий по відношенню тим прогнозам, які існують зараз. Тобто, по всім оцінкам, ці обмеження, якщо і будуть, то вони будуть суттєво менш жорсткі, ніж були попередні. В попередні періоди, тобто в цьому сенсі, я оцінюю ситуацію більш-менш оптимістично щодо якраз локдауна. Проблема, на мій погляд, в іншому, що зараз на цю ситуацію локдауном накладується наша поточна ситуація, якраз пов'язана з активізацією такого зовнішньополітичного безпекового характеру. І оце поєднання одно з іншим, на мій погляд, якраз зараз більш складне для бізнесу, ніж, власне, той локдаун, який був перед цим. Тобто тоді він був один локдаун, а зараз є локдаун на фоні безпекових і макроекономічних проблем навколо нашої країни. На вашу думку, чекати у таких жорстких обмежень, які були раніше, бізнесу не варто? Я рахую, що не буде, і по тим заявам, що я чую зараз від керівництва і Міністерства охорони здоров'я, навіть при тих оцінках, що і міністр давав там під 40 тисяч, він оцінює такий потолок чи не потолок, а якусь орієнтовну цифру, ми до неї наближаємося, але по тим розмовам і по тим діям, що я бачу, що вони врахують, що це буде не такий важкий стан речей, якраз з огляду на ускладнення, яке дає. Тобто мова йде про завантаження лікарень, і я так розумію, вони бачать, що це не буде великою проблемою. Тобто буде в більш легкій формі. А от як нині бізнес пристосовується до нових реалій? Поясніть нам, що вигадують, щоб триматися на плаву, тому що насправді дуже складно. Ну, вигадують класичні, як то кажуть, рішення, чи то активізація якихось збутових маркетингових рішень, пов'язаних з інформуванням потенційних клієнтів щодо можливості відповідних угод один з одним. Тобто раз, по-перше, потім, безперечно, це підсилення внутрішньої дисципліни, маю на увазі, якраз вимоги до персоналу, який задіяний в тому чи іншому виробництві, чи наданій послуг, і таким чином бізнес балансує, не втрачає якраз персонал, і відповідні накладні витрати в нього зростають, бо якщо люди не працюють, а платити якоюсь мірою треба,
доходу немає, то зрозуміло, що і бізнес втрачає. Тому йому доводиться бути активним як в питаннях зовнішнього, так би мовити, взаємодії з замовниками і клієнтами, так і внутрішньої організованості, активності і зібраності, я би сказав. Давайте далі оцінимо стан бізнесу на сьогодні у наших реаліях. Що можна сказати, на якому рівні? Ну, бізнес, в принципі, за формальними ознаками знаходиться зараз в такому, ну, за оцінками наших спеціалістів, колег, то він знаходиться в стані, ну, до певної міри такого розкачки, бо влітку була досить, прогнози були досить оптимістичні на початку осені, якраз пов'язані з виходом з попереднього локдауна, загальної економічної ситуації, та ж курсова політика була досить оптимістична, але, повторюсь, знову ж таки, з осені, коли наклалося на ці клопоти якраз питання безпекового і зовнішнього характеру, то бізнес має зараз суттєвий клопіт, але, я ж повторюся, він зумовлений не так питаннями здоров'я і ковіду, як оцими зовнішньоекономічними безпековими проблемами. Вони зараз переважають і вони дуже сильно впливають на реальний бізнес. Тобто є реальне падіння курсу, ви всі бачите це на обмінниках раз. І є саме головне, це призупинення інвестиційної і економічної активності закордонних партнерів в нашій країні. Це самий великий клопіт зараз. А зі свого боку держава як підтримує бізнес? Ну, ті рішення там з цією тисячою, це треба віддати належне. Було спочатку оцінено як критичне, але всі, ну, але за оцінками це досить цікаве рішення виявилося, і воно цим галузям, які були включені в цей перелік, воно безперечно допомогло, і ті цифри і питомі частки, як то кажуть, використання цих коштів на сектори, які були досить сильно прибиті цим ковідом, то вони зрушили свої об'єми продажів, кінотеатри, придбання книжок. Тобто воно отримало такий поштовх, який цим галузям, власне, допоміг. Ну і сподіваємося, що воно, як то кажуть, кумулятивно розподіляється в інші галузі, тобто це було цікаве рішення і треба віддати належне, досить чітко було спрацьовано. Воно дало певні результати, от вже півтора місяця майже від початку дії, що люди можуть вже використовувати цю тисячу, що можна сказати, як люди доцільно використовують саме, в яких галузях? Ну, питома вага найбільше – це якраз в видавничому бізнесі, це, по-моєму, там під 45%. Наступними йде там сфера кінотеатрів, за ними вже йде подорожі і квитки на транспортні послуги. Ну і там вже досить рівномірно, але зараз, наскільки я знаю, вже започаткували використання і для осіб понад 60 років щодо придбання ліків, і цей сегмент теж отримає такий повний поштовх для вирішення існуючих проблем. Тобто цікаве рішення, цікаво технологічно було реалізовано, досить швидко і досить технологічно. В цьому якраз є питання стосовно загальної політики, умовно кажучи, участі держави в вирішенні проблем, але це до певної міри філософське питання. Але питання вирішення поточних і технологічність вирішення поточних задач я би відмітив, як досить ефектно вийшло. На початку було досить багато людей, які були за та проти. Виявилося, що це навпаки для бізнесу подіяло. Воно подіяло, так. Да. Я ж кажу, що воно демонструє якраз, на мій погляд, що цікаво. І ми з колегами виділяємо, що якраз оце питання технологічності цього запуску з одного боку раз. З іншого боку, що воно якраз демонструє, ну, певну адресність цього рішення, в чому, бо в попередній, ну, логіка, яка стосується, наприклад, класичного підтримки, яка існувала раніше, вона була, умовно кажучи, тотальною, тобто, ну, умовно, і орієнтувалася на цінові якісь характеристики діяльності, наприклад, там ціна на електроенергію, чи там на газ, чи щось інше. І вона тоді в такій ситуації, вона стосувалася, ну, тотального ринку. А зараз цим рішенням продемонстрували якраз таку адресність певну. Ну, можна дискутувати про її там точність цієї адресності, але те, що воно спрацювало саме як адресно і технологічно,
Це якраз заслуговує на досить ґрунтовний аналіз і розуміння, як можна це далі використовувати, бо воно вийшло цікаво, на мій погляд. А от щодо державних програм підтримки для бізнесу, які нині працюють, щоб допомогти пережити такі складні часи? Ну, існує програма, пов'язана з мінімальною ставкою кредитування, тобто є програма там 5-6-9. Існують програми, пов'язані з пошуком пошуком якраз ставок, програм щодо компенсування якраз кредитних ставок, як щодо нерухомості, так і операційного бізнесу. Ці програми потихеньку теж розкручуються. Знову ж таки, з ними є не все так легко, бо воно накладається на формальні вимоги до набувача цих, до бажаючого отримати ці кошти, тобто я маю увазі, це кредитна політика і комплаєнс, так званий, щодо до того, хто хоче взяти гроші, цим у нас великий клопіт, бо дуже багато бізнесу, як то кажуть, знаходиться в сірій чи в чорній зоні, і йому важко отримати ці кошти, хоча вони є. Вони банками пропонуються, і вони, на мій погляд, теж досить цікавий механізм, пов'язаний з оцим, ну, знову ж таки, чим він, повторюсь, з нашого боку цікавий, що бізнес, який виходить з тіні, то він от має шанс отримувати ці кошти. Тобто цей захід, він якраз стимулює виход бізнесу з тіні і з відповідним кумулятивним ефектом, пов'язаним з збільшенням об'ємів податків, які йдуть в державу і так далі. Тобто логіка цікава, але, на жаль, вона, ну, це я ж кажу, питання того, що бізнес всі ці роки працював чи в сіру, чи в темну, то цей механізм має клопіт. Ну, не спрацьовує так, як він міг би спрацювати, якщо це, наприклад, там, в іншій країні, де суттєва більша частка бізнесу знаходиться в білу, як то кажуть, працює. А в нас цим клопіт. Тому я би на місці держави якраз би шукав засоби якраз зменшити оце регуляторне навантаження на бізнес тим, щоб вони не лякалися і виходили в реальну площину, в реальний бізнес і таким чином вже і збільшували і ресурсну базу для свого розвитку, і кредити для, ну, тобто вже повертали в державу тими чи іншими податками. Не можу оминути тему, яка нещодавно була дуже актуальною, буквально декілька днів тому, це протести ФОПів під Верховною Радою. Про це хотілося вашу думку запитати. Чого саме зараз, коли така складна ситуація насправді в країні, дуже багато паніки вже розпочалося. І ці протести ФОПів, вони лише розосереджують цю ситуацію. Чому зараз люди вирішили вийти і показати своє нетворення? Ну, це про ФОПів нельзя казати зараз, це досить давня історія. Вони ще раніше так виходили, але зараз так масово. Більше року. Ну, справа в тім, що просто з 1 числа вступив в дію закон, який пов'язаний з веденням розрахункових цих пристроїв щодо надання, ну, відповідного там чеку для при наданні продажу товару чи послуги, і це з цим клопіт. Але там в цій ситуації існує з одного боку, знову ж таки, політичний аспект, я пов'язаний, чи взагалі, чи це доцільно робити, з одного боку. Тут можна довго балакати, а з іншого боку, тут наклалася досить значна відсутність якісної роботи держави з цим середовищем, до кого це відноситься вимога. Бо приходять потихеньку з першого числа за ці три тижні роз'яснення, до кого це стосується, до кого не стосується. Тобто є такі роз'яснення, що це не стосується тих, які ведуть операції через банк, ну, через картковий банківський рахунок. А всі думали, що треба. Зараз, мов би, пояснення, що тільки якщо ви там через, ну, як то кажуть, живі гроші ведете, то тоді вам треба це. А якщо ви через банківський рахунок, який відповідно там ФОПом відкритий, то не треба. Плюс питання, до яких груп товарів це відносення, теж неоднозначна трактовка з одного боку, з іншого боку. Є там три ключові групи, які віднесені до того обов'язковості. Це там дорогоцінні вироби, побутова, складна побутова техніка. І третю групу не пам'ятаю, ну, тобто мова йде про те, що
по поясненням одних державних установ, що саме Дельтрог Груп і без банківського рахунку, а з інших джерел, що ні, це тотально. І йде отаке, я ж кажу, що ну, в цьому питанні я бачу, що недопрацьовують державні служби щодо роз'яснення якось, якісного інформування, до чого, що воно відносить. Бо було прийнято рішення по відсутності необхідності його ведення для невеликих містечок. Це теж є. Але, знову ж таки, одні про це знають, інші про це не знають. Ну і, відповідно, є такий інформаційний розрив, який створює таке суспільне нерозуміння і напруження в цьому плані. Багато експертів в цій ситуації, коли бізнес вийшов щодо цих фіскальних апаратів, сказав, що потрібно державі підтримувати більше їх. Тому що, мовляв, Україна перебуває у стані економічної кризи, і тиск на підприємців під час пандемії коронавірусу суперечить практикам цивільного світу. Так зазначило декілька експертів. Ваша думка? Ну, правильно, я ж кажу, що це питання пов'язане з тим, що я казав, питаннями комплаєнса, тобто виводу із тіні, ну, перевірки з того, хто бажає отримати кредитні кошти в банківській установі, і ведення бізнесу в тіні, і оце питання розрахункових операцій, воно стосується якраз того, тої ситуації, що бізнес звик, що ну, з державою бажано триматися, як то кажуть, на дистанції. І, відповідно, будь-яка спроба збільшити увагу до бізнесу, вона трактується з більшістю, безперечно, як неприйнятна в цих складних умовах і трактується як таке додаткове навантаження. І в цьому є досить така, я ж кажу, суперечливість, бо є частина дій держави, яка йде досить логічно, є частина, яка дійсно по коментарям експертів і, за нашу думку, є занадто ну, невчасною. Пане Володимире, і на закінчення програми хочеться ще підняти тему, яка ситуація з бізнесом за кордоном, тому що пандемія не лише в Україні, по всьому світу. Як там виживає бізнес? Як там держава підтримує саме бізнес? Ну, там держави на порядок більш, як то кажуть, стійкі і потужні, зрозуміло, бо вони працювали в умовах ринкових і в умовах, як то кажуть, до кризових в більш потужному середовищі, комерційному, ринковому і державному, і тому, безперечно, там вони мають більш, ну, на порядок більше можливостей, джерел і, власне, об'єму для підтримки. Наша держава, на жаль, не може цими можливостями похвалитися, тому ми часто, як то кажуть, дивимося і тільки розводимо руками. Було б непогано, але де знайти на це кошти? Тобто там у них є кошти на це, а в нас, на жаль, на всіх не вистачає. А за кордоном уже знайшли таку модель допомоги бізнесу в такі нелегкі часи? Тому ну, що пандемія затягується? Ну, вона з одного боку затягується, але... Вже декілька років. Так, вже третій вже пішов. Так що, безперечно, вона вже перейшла від такої, як іноді казали, логіки чорного лебедя, як то кажуть, тобто раптової події, вже перейшла майже в складову економічного стану діяльності по всьому світу. І, знову ж таки, по-різному відносяться до цього країни. Є таке порозуміння, як поняття нульової толерантності щодо ковіду. Тобто її дотримується Китай, Ізраїль пробує, але вони не спрацьовують ці моделі. Тобто зрозуміло, що і по світу вони рухаються до певної адаптації і прийняття певного рівня ну, ліберального відношення і зменшення цих якраз вимог. Вони, знову ж таки, накладаються на те, що і вірус трошки менше стає, і не накладається на те, що ну, не може країна дозволити собі довго не працювати, в незалежності від того, наскільки вона багата. Тобто поступово вже люди починають звикати до нових реалій, пристосовуватися. Воно зустрічний йде такий тренд. Воно з одного боку люди пристосувалися, держави пристосувалися, медичні заклади пристосувалися, і до певної міри вже об'єктивно по медичним показникам цей вірус все-таки переходить в формат ну, такого супутнього, з яким нам прийдеться жити, як з грипом, ну, можливо. Пане Володимире, на жаль, час нашого ефіру вже добіг кінця. В студії проєкту «На часі» був Володимир Брунько, засновник Інституту еволюційної економіки. Говорили про те, як виживає бізнес в умовах карантину і чого чекати. Чекати нового локдауну і наскільки чи не чекати його, і наскільки буде складно далі в 2022 році виживати бізнесу. Залишайтеся з нами на телеканалі «ЕКО-ТВ». Повернемося згодом.